Шукаємо Микулинецькі водоспади. Всі люди забудували підхід до них. От, ідемо. Такі всякі. От вони водоспади, зруйнований міст. І якісь місцеві називаються шуми. Йдемо дивитись шуми. А от таких боделяк вже зараз. Що, знайшли ми Микулинецькі водоспади. Крутий водоспад, до речі. Звідти класно введено. А, зараз тобі подивитися. Ще раз велик. Windy thoughts upon the avenue, standing here and wondering what to do. What am I to do, baby, now when I'm resting of you? I'm capable to be your man, but I guess that you just don't want me to. I'll have to be what I was before I fulfilled myself with you. Living and dying,